Я не знаю, як жити, я не можу, аби були такі нагороди, аби сина воскресити. Цей похід, на жаль, ми з ним не можемо вийти вже разом, ніколи не зможемо. Я хочу цей похід присвятити йому, його дню народженню, увіковічити його пам'ять. Це честь, віддати честь. Ми нічого не можемо з нього тепер зробити, але ми можемо віддати честь, піднятися нагору і підняти прапор і сказати слава героям. Це слава, це є повага, це є людина, котра рішила піти за нас воювати, за наш спокій, за сон наших дітей. Я не знаю, звідки мене сила береться на таку високу гору йти, і мене не болять ні ноги, ні руки, нічого. Я просто лечу. За Валентин. Він хотів казати, але... Він мріяв про Гверло. Можемо так і зробити для нього, вийти. Пам'ять про нього. Була людина така вихована, справедлива, чесна. Але, кажуть, війна забирає найкраще. Він був такою хорошою людиною, спокійною, веселою, багато любив розказувати. Він вів свої блокноти про футбол, таблиці там чемпіонату України. Він зараз з нами, як ви? Я думаю, що ось там, зверху, дивиться сюди. Він любив подорожі дуже, він подорожував світом, він був у багатьох країнах світу. Так що, я думаю, він би хотів піднятися сюди разом з нами. Ми здійснили його мрію. Ми піднялися висоту. Ми сьогодні пішли, тому що ми це зробили за нього. Ми це зробили для вас, Анька. Ти це зробив. Зимуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ні, не кажу вже. Зрозуміли, не стрибати. О, камінь рухає, на нього не стрибати. Всім дякую щиро, від щирого материнського серця, усім, хто сюди прийшов. Ми між хмарами зараз. Я думаю, що у вас є з нами. Так, але там, ну, зовсім не знаю, просто кажуть, що